Депутати новообраної міськради сьогодні вперше взяли участь у засіданні постійних комісій. Враховуючи те, що на сесію виноситься ключове питання про затвердження міського бюджету, Костянтин Павлов зібрав депутатів у сесійному залі. Підрозділи міськвиконкому підготували розгорнуту інформацію про заплановані доходи та видатки. Утім, нинішня версія бюджету не остаточна. Цифри будуть коригуватися після прийняття обласного бюджету. В основу розрахунків покладені вимоги бюджетного та податкового законодавства та прогноз макропоказники. Дохідна частина – це 7 мільярдів 600 мільйонів гривень. Такі ж і обсяги видатків. Кривому Розі планують зберегти усі види допомог, пільг та компенсацій. Соціально захищені статті та програми соцзахисту – це 84% бюджету міста. Пріоритетний напрямок – підтримка медицини та освіти. Ще один ключовий напрям – запровадження безкоштовного проїзду в комунальному транспорті для криворіжців. З нового року, крім пенсіонерів, школярів, студентів та пільговиків, а це понад 300 тисяч городян, безкоштовно їздитимуть в муніципальному транспорті інші категорії. Це медики, педагоги, соцпрацівники, а це понад 35 тисяч осіб. І вже за кілька місяців безкоштовно в муніципальному транспорті перевозитимуть всіх криворіжців. Введення безкоштовного проїзду на території міста Кривого Рогу буде введено в дію в першому півріччі 2021 року після проведення регуляторних процедур згідно закону України. Але з 1 січня право безкоштовного проїзду набувають вже медичні працівники, працівники дитячих садочків, а також педагоги і соціальні працівники. Чому в першому півріччі? Тому що згідно закону України і роз'яснення Державної регуляторної служби ми маємо при запровадженні безкоштовного проїзду провести регуляторну процедуру згідно діючого законодавства. Крім того, необхідно час для забезпечення городян карткою криворіжця, а також налагодження програмного забезпечення. Вже цієї середи депутати міськради зберуться на пленарне засідання, на якому вирішуватимуть питання бюджету міста на наступний рік. Ігор Кононенко, Іван Баранов, Олег Каплій. Цей день.